Доброго ранку, 8:30. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 14 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у Хмельницькому розпочинається дводенний третій міжнародний економічний форум «Інвестиційні можливості Хмельниччини», повідомляє радник голови Хмельницької облдержадміністрації Василь Міракін. Представники 14 країн до нас завітають. Значить, вони прийдуть до нас поділитися своїм досвідом, дати нам якби чітке бачення, яким чином сьогодні працювати з міжнародними інвестиціями. І також вони у нас приймуть участь у проведенні переговорів B2B. Тобто це коли може наш бізнес спілкуватися з їхніми представниками, і в подальшому вони допоможуть нам підготувати тих бізнесменів, які будуть готові з нашими бізнесменами працювати. І протягом 3 місяців ми будемо налагоджувати контакти вже бізнес-бізнес. За словами Василя Міракіна, на форум запросили підприємців Хмельниччини, представників від малого до великого бізнесу. У нас будуть представники як об'єднаних територіальних громад, так і буде можливість представитись і територіальним громадам, які мають своє чітке бачення розвитку стратегії своєї громади. Значить, відбирався бізнес різного формату, від маленького бізнесу до великого бізнесу. Але ключовою ще буде одна із панелей, це коли будуть підписуватися меморандуми співпраці з тими бізнесами, які сьогодні працюють по всій території України, і вони є зацікавлені розвитку інфраструктури та логістики Хмельницької області і готові сюди створювати робочі місця та інвестувати. Основними нашими завданнями буде розробити стратегію логістичних розв'язок, тобто авіа, транспортні і залізнодорожні розгалуження. Форум розпочнеться сьогодні о 10-й годині та триватиме 2 дні. Визначилися призери обласного конкурсу з початкового технічного моделювання, які проводяться раз у рік. А переможці отримують можливість виступати на всеукраїнському конкурсі учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання. Цього року, як у 2 попередні, це команда Нетішинського клубу «Юний технік». Його керівник Любов Біланова каже, гуртківці не вперше беруть участь в обласних технічних змаганнях і не вперше перемагають. В цьому році ми привезли команду, яка складається з Новіка Мар'яна і Кухарчука Максима. Вже 2 роки поспіль ми на обласних змаганнях з початково-технічного моделювання маємо 1 місце. У нас була нагода захищати честь на всеукраїнські змагання. В цьому році виступає той самий учасник, що в тому році був, це Новік Мар'ян. Діти готувалися протягом всього навчального року. Нагадаємо, у складі команди Нетішина брали участь Максим Кухарчук та Мар'ян Новік, а Нетішин отримав можливість приймати всеукраїнський технічний конкурс цього року. Сьогодні в 15-й годині у Хмельницькому територіальному центрі письменники «Батько та син Шелепали» презентують свої книги. Батько Олександр Шелепало повідомив, він представить загалу свою дилогію шпигунського детективу, а його син Олег – казку «Планета квітів». Він презентує свою казку «Планета квітів». А я, ну вже це буде в мене повторна презентація моєї ідеології, детективної ідеології, на кордоні ходять чорні пси і шакал. Казка називається «Планета квітів». Там, значить, фактично йде мова про, так мовити, відбувається боротьба між квітами і бур'янами, так мовити. В чому я маю на увазі в казці, в чому інтрига. Ну, а моя ідеологія – це як мій видавець сказав, що це політичний детектив. А Андрій Кокотюха у своїй рецензії сказав, що це шпигунський детектив. Ну, власне кажучи, і те правильно. У чемпіонаті України з рукопашного бою серед курсантів та військових Держприкордонслужби України визначилися переможці, повідомив тренер, представник збірної команди Національної академії Держприкордонслужби України Андрій Чудик. За його словами, призерів визначили в 3 групах. У першій, серед регіональних управлінь, перемогли курсанти і військовослужбовці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Дуже велика увага зараз приділяється саме єдиноборствам, рукопашному бою, універсальному бою, боротьбі, взагалі застосуванню сили як такої, як предмета підготовки прикордонників. Постійно проводяться тренінги не тільки збірною командою. Збірної команди тренуються по плану, а з курсантами, всіма іншими, регулярно проводяться тренінги. Не менше 1 разу на тиждень кожен курсант проходить такі ситуативні завдання, виконує різні задачі, які приближені до реальних умов штабного, в яких вони будуть в подальшому проходити службу.
За словами Андрія Чудика, в другій групі серед прикордонних загонів першої категорії перемогла команда Чернівецького прикордонного загону. У третій групі серед прикордонних загонів другої категорії перемогла команда Могилів-Подільського прикордонного загону. Андрій Чудик каже, переможців та призерів суддівська колегія визначала за підсумками трьох днів змагань у двох розділах рукопашного бою. Голова спортивного комітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк каже, не всі прикордонники можуть бути спортсменами високого рівня, але всі мають володіти бойовими мистецтвами. За його словами, кращим учасникам відомчого чемпіонату запропонують займатися спортом більш професійно. Тут всі прикордонники, воєнослужачі, будемо говорити, срочної служби. Тут немає таких спортсменів, представників спортивного комітету, а тут іменно чисті воєнослужачі, які проводять свої соревнування на містах. І ми тут приділяємо, будемо говорити, їхню фізичну підготовку і лучших із лучших ми беремо в свій спортивний комітет. Нагадаю, у чемпіонаті брали участь 100 учасників курсантів та військових Державної прикордонної служби України. Це 25 команд прикордонних загонів, управлінь та академії. На цьому наш випуск завершено. Далі на каналі Поділля Центр «Твій ранок». А я нагадую, що всі наші випуски ви можете передивитися в мережі YouTube, а всі наші матеріали – на YouTube, на нашій сторінці в Facebook та на нашому офіційному сайті. Зустрінемося о 13:30.